Донбасу. Михайло Притула, військовий експерт, полковник запасу, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Михайло, добрий вечір. Доброго вечора. Говорячи про ці три місяці, от мотивація Веніславського, зокрема, що контрнаступ триваліший, оцінити перспективи нашого контрнаступу, він вкладеться в ці три місяці? За яких умов ми зможемо його успішно реалізувати? Ну, давайте зразу відійдемо від такого сталого розуміння контрнаступу, що хтось піде в атаку там великими силами на укріплені позиції противника, який окопався, який очікує нашого контрнаступу таким чином. Це стара парадигма часів Другої світової війни, вона зараз не працює від слова зовсім. Тобто в такому розумінні контрнаступу немає, не буде і, в принципі, бути неможливо. Може, його і чекають наші вороги, але вони тут дуже помиляються. Буде та війна, яка, з якою вони зіткнулись там на захід і на, під Києвом. Тобто це буде війна, в якій їх будуть знищувати на тих позиціях, де вони вже закопались наполовину. І тим самим виконали половину роботи. Вони вже закопались, і слава Богу. Буде приблизно те саме, що було в Карабасі, коли там 30 років вони закопались в землю, і тут прийшов злий дядько Байрактар джавелінами, і все, і зруйнував всі їх плани. Так само буде і зараз. Вони закопуються, вони фіксують свої позиції, вони вже ніхто нікуди не йде, вони мають конкретні координати, і вже по цим координатам буде працювати наше військо. Тобто такого розуміння, як буде там контрнаступ української армії на там уявити, що йде на мільйонна армія на мільйонну армію, такого не буде. Це вже, вибачаєте, не 20-те сторіччя, а 21-те. І якщо таке розуміння сучасної війни є у російської армії, то й слава Богу, що вони так себе поводять. Історія вчить нас тому, що історія їх нічого не вчить. Ну, буде така позиція, будуть такі ситуації. Тобто будемо молитись за наші збройні сили і за те, щоб вони вправно використовували ту зброю сучасну, яку їм дали наші партнери, наші союзники, наші друзі. Ну, тут прошу. Є натівська оцінка тривалості війни. Пропоную теж її згадати. Генсек НАТО Єнс Столтенберг нині заявив, що наступ Росії на Донбасі застоборився, проте це не означає, що Федерація відмовилася від своїх стратегічних цілей. Таке Столтенберг сказав на прес-конференції в четвер у Копенгагені. Далі цитата. Росія не змогла досягти своїх стратегічних цілей в Україні, їй довелося покинути Київ і Харків, його околиці, а наступ на Донбасі застопорився. Але ми не вважаємо, що в той же час Москва відмовилася від стратегічних цілей, тому ми повинні бути готовими до довгої війни, що ця війна триватиме довгий час, заявив Столтенберг. За його словами, союзники НАТО повинні бути готовими підтримати Україну впродовж тривалого періоду. Днями ж Столтенберг висловив переконання, що ми здатні перемогти у війні із Росією. Тобто, видається, що натівська оцінка тривалості війни і підходу до можливого контрнаступу, вона актуальніша, відповідає тому століттю, в якому ми живемо. Ну, абсолютно, вони розуміють твердо, що Україна не буде розкидуватись життями своїх воїнів, так як це робить Росія. Україна буде берегти своїх людей. Взагалі, от та ситуація, яка склалась, той наступ Росії, яка захопила ці території на сьогоднішній день, це власне вони зайшли колонами по дорогам на велику глибину і все. А те, що між колонами, ними не контролювалось від слів зовсім. І вони йшли масою великою, і тому не можна було їх знищувати, так би мовити, в колоні, тому що не було на це можливості. Але зараз вони зупинились, вони не можуть вже нікуди йти. І тут виникає питання, а що далі? А чи є у вас, друзі, сили утримувати всю цю територію? А оцих сил у них нема. Тому буде війна перейшла в іншу, так би мовити, фазу, коли Україна буде методично знищувати живу силу і техніку Російської Федерації на тих позиціях, на які вони залізли. Вони самі залізли, хай тепер спробують вилізти з них. Це ж інша ситуація. Їм для того, щоб утримувати ту територію, яку вони окупували на сьогоднішній день, потрібна мінімум десь півмільйона армія, якої там у них нема. Підводить на зв'язок, певно.
поки що зник зв'язок із нашим гостем. На тезі про те, що НАТО реальніше оцінює, вочевидь, і бачить, як що тривалий час буде цей наш головно так загально названий контрнаступ. Але ми витримка у нас чимала, ми витримаємо головний результат сталіший навіки, перемога України над Росією, і будемо жити вже в тому світі, який не задовольнятиме після цієї перемоги, вочевидь. Українські військові за 2 тижні тим часом, до слова, звільнили 23 населені пункти Харківської області. Водночас окупанти намагаються стримати контрнаступ українських сил. Наприклад, Росія постійно обстрілює Чернігівську та Сумську області, щоб відволікти збройні сили від основних напрямків. Це, до речі, сьогодні на брифінгу було. Повертається до нас наш військовий експерт. Пан Михайло, чи чуєте? Ну, давайте розуміти, що ці обстріли Російської Федерації наших населених міст, вони тривають рівно до того моменту, доки ці міста, які до цих міст не під'їде там новітні гаубиці 777, 777, які достануть російську армію поза зоною, так би мовити, атаки. Ну от ці ж обстріли, так, ми з вами, слухаю вас, ці обстріли, умовно, Чернігівщини, Сумщини зараз, це ж не мета, щоб підготовка до того, щоб туди повертатися, це ж більше відволікання, від щоб сили не можна було звідти забрати і на схід мобілізувати. Ну, це одночасно відволікання, і в той же час це підготовка до плацдарму, тому що вони не порушили, ну так би мовити, не забули своїх планів захопити Україну всю. І так як і сказав Столтенберг, він абсолютно правильно сказав, що плани Росії залишились ті самі, які були. Ну і в продовження, от найближчими годинами, судячи з інформації, яку наводять медіа з посиланням на Reuters, Байден підпише ще один пакет допомоги нам. Я зараз хочу процитувати, щоб бути точним. Байден сьогодні підпише указ про виділення додаткової допомоги Україні 100 мільйонів доларів. Входять у цей пакет радари та артилерійські боєприпаси. Але що обговорити хочеться? Днями Крістіна Квін, вона ще тимчасово повірена поки що, поки посол не приїхав новий Бріджит Брінк, їй довелося пояснювати, от там з'явились сентенції, що Вашингтон буцімто повільно передає Україні ту зброю, якою можна справді відтісняти, атакувати росіян, а мовляв, у нас тільки та, що яку можна виснажувати росіян і в російську армію. Як думаєте, чому ця інформація, чому ці тези з'явилися, чому їй довелося їх коментувати? Алло. Пане Михайло, ви тут? Справа в тому, що 100 мільйонів – це не така велика сума, але загальна сума допомоги, яка йде від Сполучених Штатів Америки, достатньо для того, щоб перемогти в цій війні. О, правда, Російську Федерацію. І сподіваюся, що далі все це буде підсилюватись, і Російська Федерація просто ляже економічно у війні з маленькою Україною, якій допомагають Сполучені Штати. Тобто в цьому випадку у Росії просто нема шансів, взагалі ніяк. Ну і тут згадати ще, так, якщо перебив на думці, то завершіть її. От, таким чином, ну, ми будемо сподіватися, що допомога не зупиниться, як сказав Байден, вони можуть допомагати Україні безкінечно довго. Звісно, Україна буде потребувати економічної допомоги, тому що економіка тут на нашому випадку це дуже важливий термін, але Росії допомогти нікому. А Україна має серйозних союзників, які розуміють, в якому стані Україна, і будуть допомагати стільки, скільки буде потрібно. І Росія скоріше ляже економічно, ніж зможе щось зробити. Прошу. Почув вас, пане Михайло. Спасибі за коментарі. Будемо рухатися далі. Військовий експерт, полковник запасу Михайло Притула зараз з нами на прямому зв'язку був. Ну і